Новый день. Боремся с бичемонами. Там же такие хитрые стали. Яичко взяла, не хочешь летать. Хитришь? Еще давай на баранину вычекаю. Не, наша дика. Ладно, уже такие первые. Така рибалка, і вітер, дощ, сонце, жара, все тут на воді. Є непогано, і велика риба є. Бере легенько, не глитає, і зривається багато. Дуже тяжко. Зразу відчепилася, добре, що в лодці.